Всім привіт, група acp12. У нас шоста неділя, другий день. Продовжуємо розглядати сьогодні базу даних. А саме ми сьогодні розглянемо наступні теми. Ми сьогодні з вами подивимося. Так, щось негарно так пише. Чи вам гарно? Мені це значить, мені негарно. Сьогодні ми з вами подивимося, що таке індекси. З вами подивимося, що таке автоінкремент. Є у нас в MySQL така штука. Генерація значень автоматично. Ми з вами подивимося, що таке транзакції. По транзакціям ми будемо дивитися, що таке ACID. Така абревіатура, 4 властивості транзакції. Подивимось про кожну оцю властивість. Зараз трошки напишу. Там буде така властивість, як атомарність, узгодженість, ізоляція і durability, надійність. Ось у нас будуть такі от 4 властивості. Потім, коли будемо дивитися ізоляцію, подивимося рівні ізоляції. До речі, це питання на співбесіду, якщо ви пишете, що ви знаєте базу даних. От відразу будуть питати про транзакції, про їхні властивості. Тобто цього не уникнути. Це не просто як можна знати, можна не знати. Тут бажано знати, бо це питаюсь хоча б на якомусь примітивному рівні. Будемо рівні транзакції дивитися. Як це має? Рік. Committed. Щось погано треба включити. Ну, тому що ти не так. Так, якось так. Не дуже гарно. Ну, і ще один, я от про нього ще забуваюся. Repeatable read. Так, не піде так. Зараз підключимо планшет. Такі от штуки подивимось, як ізолюємо. Чого зразу перехожу трішки про транзакцію, тому що отут ми коли говоримо про транзакції, транзакція дозволяє нам робити нашу проблему, яка в нас була з багатопоточністю. Коли у нас є певний ресурс, пам'ятаєте, що сервера може бути пул коннекшенів, да? І одночасно ви на один сервер можете якісь операції робити. І той хоче зробити апдейт, і той хоче зробити апдейт. Або той хоче зробити інсерт, а той делейт. Якось треба це узгоджувати між собою робити. І транзакція – це певна властивість, яка дозволяє групувати певні операції. Тобто у вас є якісь кілька операцій. І ми можемо ці операції об'єднати в якусь одну групу. Цю групу ми будемо називати транзакцією. І ми додамо до неї кілька властивостей, до цієї групи операцій. Тобто, по-перше, це властивість атомарність. Або всі мають пройти, або не має пройти жодна. Атомарна операція часто таке зустрічається і в багатопоточному програмуванні. Часто таке зустрічається, коли ми доступаємося до якогось спільного ресурсу. Або операція повністю проходить, або не повністю. Приклад. Я хочу переслати гроші з одного рахунка на інший. Це, по суті, що мені треба зробити? Взяти одну, да, таблицю. З одного рахунка, давайте, наприклад, ми напишемо отаку от штуку. Це в мене наступні операції. Спочатку мені треба що зробити? Взяти гроші з одного. Це що зробити? Апдейт одної таблиці, да, одної якоїсь рови. Потім поставити на інший. Апдейт інше. І потім там, наприклад, перевірити там select. Да? І я хочу, ці операції, вони логічно поєднані між собою. Вони мають бути нероздільними. Вони мають один час. А так не може бути, а представте, ця пройшла, а потім ця не пройшла.
Ви розумієте, це операція бізнес-логіки якась, вона має бути нероздільна. І тому ці операції ми можемо об'єднати в групу якусь. Цю групу назвати, що це буде якась в мене транзакція. Ми часто по банкам, коли чуємо, там пройшла транзакція, не пройшла транзакція, якийсь набір операцій. Потім ми кажемо, якщо це транзакція, то в неї є перша властивість, так, атомарність. Що ця властивість дозволяє зробити? Вона дозволяє або провести всю транзакцію, або не проводити взагалі. Тобто, якщо одна з операцій не пройде, то вся транзакція не пройде. Для цього, щоб організувати оцю всю штуку, скоріше всього будуть робитися якісь такі сейф-пойнти. Ну, перед тим, як робити щось, да, я там хоп, зберіг стан того, що я буду міняти. Починаю робити. Якщо все успішно проходить, то я там фіксуюсь. Там. Якщо не проходить, то я... Там є таке поняття як rollback. Відкатитися назад, відкатитися до якогось певного стану свого. Так, потім наступне. Є така узгодженість. Що дозволяє робити узгодженість? Таблиця перед початком і після закінчення буде знаходитись в узгодженому стані. Навіщо цей узгоджений стан? Це стан, про який мають знати інші транзакції. Представляємо проблему, коли кілька йдемо в один той самий. Я хочу забрати гроші, да? І хтось хоче мені їх положити, і одночасно це йде. Треба робити цей узгоджений стан. Це для того, щоб інших повідомляти про те, що я зараз з нею працюю. Ну, щоб вони хоча б розуміли, що таблиця має знаходити в якомусь узгодженому стані, що я зараз з нею працюю, і інші, будь ласка, будьте усвідомлені з тим, що я зараз з цієї штуки працюю. Наступне, після узгодженості, йде таке поняття, як ізольованість. То ти знаєш, що я з нею працюю, а як ти на це будеш реагувати? Тобто, ну, я прийшов, да, це як Вайло Тайв. Ну, хорошо, я знаю, що ти з нею працюєш, ну, далі, і що далі? І треба якось налаштувати синхронізацію. Якщо ми разом хочемо покласти, то да, мені тобі треба заборонити, тобто, або заблокувати той пул, або заблокувати ці дані, які я зараз міняю. Тобто якось потрібно ізолювати те місце, з яким я безпосередньо виконую якусь операцію. Це зрозуміло? І є таке поняття, як ізольованість. Коли я працюю з якоюсь певною областю, я її ізольовую від інших. Але є 4 типи ізольованості. Перший нас складніший, мабуть, serializable. Серіалізований. Якщо транзакція, да, якась, от я заходжу, в мене якісь певні дані. Серіалізований вид ізоляції означає, що я повністю захоплюю ті дані, з якими я працюю. Тобто транзакція вся дивиться, що вона, наприклад, захоплює там якісь 5 місць. Я їх захопив. І я їх не відпущу, поки моя транзакція не закінчиться. От, наприклад, транзакція почалась. І щоб її закінчити, ми можемо таке слово коміт робити. І поки не відбудеться коміт, хоча я там можу ж багато місць захоплювати під час транзакції, у мене там може бути 5-6 апдейтів, тобто я захоплюю всі місця, і поки коміт не пройшов, інші не можуть доступитися навіть до цього місця, навіть до будь-якого, поки цілий коміт не пройшов. Тобто я блокую все, до чого я хочу доступитися. Це зрозуміло? Там він навіть прочитати його не може. Ми не говоримо навіть про те, про зміну, і навіть не можу його просто взяти і прочитати. Тепер далі. Є наступний вид, я трошки буду піддивлятися. Так, а при чому десь серіалізація, по привичному розумінні, чи не при чому? Це воно так слово називається, це такий от вид, серіалізований. Тут якісь, я теж не можу знайти якусь аналогію таку певну, яка б мені там пояснювала. Так.
Другий вид, може найнижчий такий, read uncommitted, зараз ми зробимо. Де-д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 е. Ось. Називається read uncommitted. Commit – це, по суті, завершення транзакції. Це оця остання точка. Хоп, транзакція завершилась зі своїми операціями. Представимо наступну ситуацію. Я прийшов, захопив якісь штуки. Інший приходить і хоче прочитати. Я кажу, без питань, читай. Якщо ти хочеш зробити read, інший потік, да? Наприклад, це в мене перший, це в мене другий. Роби, читай все, що хочеш. Це називається грязне зчитування. Read uncommitted. Чим воно не хороше, як ви думаєте? Транзакція може відкотитися. Та ні, інфа просто може. Транзакція може відкотитися. Транзакція може бути ще не завершена. Да? Тобто ти залазиш, да? Транзакція вона ще працює. Ще якби не можна сказати, що це якби цілісні якісь дані. Да? Ти читаєш. Ну, для тестування. Для якогось такого. Але в плані бізнес-логіки важко керуватися цими даними, ну, що транзакція не закінчилась, да? Про цілісність ми вже не можемо говорити. Можливо, для якихось таких... Да, я думаю, що це чисто, типу, більше деоська якась тема. Це деоська якась тема, тобто, ну, ти можеш прочитати, але бізнес-логіка, да, клієнту показувати ці значення не можна, бо дійсно це може його завести в якесь, ну, неправильне мислення до неправильних якихось дій. Але є така от штука, це, типу, це якби... Транзакції є. На зміну ти нічого змінити не можеш. Це маємо розуміти. Тобто, якщо я хочу зробити отакі от штуки, якісь на change, да? Ну, в change це в мене insert, да? Там в мене delete, там те все перше. Я цього не можу зробити. Update. Тобто, ця операція не піде. Хочеш читати? Будь ласка, читай. Без питань. Наступний. Це якби найнижчий рівень. Я потім вам ще їх порівням поспішу. З найменшого до найбільшого. Потім є така от штука. Read committed. Давайте подивимося, що воно означає. Я захоплюю якісь от штуки. Ось я їх захопив. Але фішка в тому, що я, наприклад, спочатку захопив цю, да, якби я по частинкам захоплюю кожну якусь певну область, якщо read committed. І фішка в чому? Коли приходить інший потік, і він хоче прочитати, наприклад, у цю область, міняти він теж не може. Коли транзакція, то ти міняти не можеш, ти маєш чекати. Це на рахунок читання ми зараз говоримо. Я приходжу, хочу читати. Мені не треба чекати закінчення всієї транзакції. Я можу тільки почекати момент, коли перший потік зробить свої операції над оцим блоком. Понятно? Мені не треба чекати, поки транзакція закінчиться. Мені треба почекати, поки він закінчить якісь свої дії над, ну, якоюсь секцією. Він захопив, да, якийсь маленький блок. Якщо він з ним закінчив, то тоді я що можу зробити? Прочитати. Виходить, транзакція не закінчена, але він ці операції над тим блоком провів. Ну, і тоді я можу що робити? Читати. От тут же непоганий варіант. Чого цей варіант непоганий? Він може збільшити швидкість щитування. Наприклад, хтось достає, да, хтось там час міняє, і хтось дуже швидко достає і часто достає. Йому треба. А так він буде, коли ми будемо казати serializable, да, він буде блокуватися. Він буде блокуватися, чекати, і не може нічого зробити. То це різні типи взаємодії, що ти зараз? Так, да, по суті, різні типи взаємодії під час багатопоточної роботи з одної секції. Але це вже взаємодії реалізовані на базі. Розумів? І от, а коли його відпустять, наприклад, у цю секцію, я потім, хоп, можу її прочитати. Це read committed. І ще одна штука є repeatable read. Як, отак пишеться? А, пропустив. Repeat. Отак. Mm-hmm.
що воно означає? Ти будеш, от тут я починаю путатись в цих штуках. Зараз я, якщо подивлюся, в мене тут така от непогана є штука, бо я от весь час десь буду відчитати дані. А, тут в такому плані. Все, я зрозумів. Дивіться. Представляємо наступну ситуацію. Я приходжу, веду транзакцію, починаю щось читати. Я починаю це читати поле, да, або там кілька разів його читати, якось я там, ну, щось з ним робити. І фішка в тому, коли я читаю, перший потік, коли читаю, то другий, коли приходить, він не може поміняти, поки я не закінчу своє читання. Поки я не закінчу читати, якби я весь час читаю, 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 тільки я закінчив читати, він потім може міняти. Це називається repeatable read. Тут я вже отакий вже думаю, так, repeatable read, committed read, і починаю шукати різні особливості, і шукати якісь бізнес-задачі, коли, от, наприклад, ця штука потрібна. Ну, щось в голові в мене не завжди виникають ці бізнес-задачі. Я от дивлюсь, да. Отчет, наприклад, коли строїться, то есть ты получаешь какие-то объем данных для вывода в отчетную форму, ты не можешь кем-то еще изменить эти данные, пока у тебя отображаются, либо потому что у тебя абсурд получится. Ну да, а чого б тоді просто чого б тоді не зробити? А, бо той він навіть може. Не можу, от я думаю, що committed read теж. От я не можу, от бачиш, знайти різницю між committed read-ом. І я не можу знайти різницю між repeatable read-ом. От чогось, от в мене бувають такі у голові, оці штуки виникають, і я. Ну, якщо можливо. Committed read, ти робиш блокировку на чтення. Тут він прочитати не може, а тут тільки на змінити. Коміт може прочитати, коли вже... Прочитати просто, тому що ти вже змінив. А, давай, спробуй. Здесь ти блокируєш на змінення. Тобто, як change, не можна зробити. Але читати другі потоки ж можуть? Так, давай, сподобайся. Та-та-та-та-та, it's high, it's less, не, it's in addition to... Ну, дані, які ти читаєш, ти не можеш змінити. Ну, чувак теж не описує... Він не описує... Ну, бізнес-задачі. Ну, каже, ну, ти коли читаєш, інші не можуть нічого поміняти. Ну, зато можуть читати. Зато... Ну, так, да, зато всі можуть читати. Якщо ти читаєш, інші не можуть читати, інші не можуть міняти, але можуть читати. От в такому плані. Давай, отак ми краще виведемо. Мені оце більше подобається. Тобто, ти не можеш робити change, але ти можеш робити read. В будь-якому стані. В будь-якому стані. Ну, якщо ти repeatable read. А ніби ти не зміняємо. Ну, якщо ти... Якщо ти якусь штуку читаєш, і другий хочеш читати, без питань, читай ти весь час. Так, це дані, які ти, в принципі, не можеш міняти, виходить? Транзакція заключається тільки з чтення, чи що? Ну, по суті, да, ну, да, в транзакція, може, вона не заключається не тільки чтення, але саме у цю область, да, яку ти робиш. І, наприклад, якщо там якісь певні області, ти до них приходиш, щоб почитати. Можна комбінувати внутрі одної транзакції кілька підходів, типу, вначале растет repeat або read, потім... Оце я не пам'ятаю, чи. Начебто не можна, начебто один рівень ізоляції треба виставляти. Під час операції треба один рівень виставляти. Воно якось виходить. І як вони будуть йти по зростанню? Тобто по зростанню вони будуть так йти. Спочатку найнижчий read uncommitted. Можеш читати, поки транзакція ще не завершена. Потім read committed. Ти можеш читати, коли я там перестану працювати. Транзакція може не завершена, але я ту вже область не опрацьовую. Потім repeatable read. Якщо я читаю, ти теж можеш читати, але ти не можеш міняти. І serializable. Ти чекаєш, поки я не закінчу транзакцію. Ти чекаєш, поки я не закінчу транзакцію, а потім починаєш робити всі операції, які ти з них хотів робити. Ось, я думаю, щось так ми роздивились. Тепер далі. Дивіться, ребята, це по транзакціям. Як з транзакцією працювати? Ось, Боря вчора мені писав. Ти і ребятам писав, да, Боці, чи ні? Ми зараз зробимо наступну ситуацію. Так, тим є, що мені зараз, можливо, трошечки допоможеш. Ось я відкриваю два клієнти.
Так, у мене не приєднана, не запущена база. Зараз я запущу. Запускаємо базу. Запускаємо клієнт. Один запустив. Так, це вже show databases. І в нас є база даних acp12, да? Переключаємось на неї. Переключився. От, в принципі, show tables. Ось, вона є. Як починати ту транзакцію? Я, наприклад, пишу begin. Ставлю крапку з кому. Це означає, що я почав розміст своєї транзакції. От я не пам'ятаю, чи можна отак от, значить, прописати. Да, отак воно. Потім я пишу якісь там свої insert into students. Так, і мені треба подивитися, які в нас є мої ресурси CP12. Ось, на цю штуку скачати. Потім я можу робити якісь апдейти. Наприклад, перша операція. Так, десь не проходить, бо в мене замість адреса, в мене тут що? Адрес ID. Мейл в мене дублікується, так? Так, значить. А де ж я начебто другий робив, так? Більш інсерт такий правильний. Чи я його не зберіг тут? Так, я його тут не зберіг, значить ми трошечки поміняємо зразу тут. Мейл. Подобавляємо трішки. Так. Зараз ми ще подобавляємо кілька штук. Так, де в мене адрес ID? Ось тут, так? І адрес ID. Так, в принципі, ось так ми зробили. Email. Піду чистим. Ще ми подивимось, так, ABC 3 5. Ось, в принципі, буде. Які повторяються, ні? Де саме? Тут, последній. А, так це ж foreign key. Це у нас foreign key, нам все одно. Row affected. Ось, я роблю якусь штуку. І тепер подивіться, я, наприклад, додав студента ABC3 mail.ru, да? Але я тут почав транзакцію, зараз перевіримо, чи в мене так вийде, як я хочу, чи не вийде. Use root, password. Так, use ACP12 і select, візьмемо всіх студентів. І замітили, по мейлу в мене нічого не додавалось. Так, не додавалось. Хоча тут я начебто зробив інсерт. І тепер, коли я роблю коміт, не все, тому що ти begin ввів? Так. Begin мені якби почав, якусь можливість дав. І я просто пишу, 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 і поки я не зробив коміт, якби я просто їх накидаю. Накидаю, накидаю, накидаю. І коли я роблю коміт, після коміту ці всі операції, які я накидав, вони йдуть куди? Ну, в базу. І саме цікаве, що під час отого, отої можливості вони починають, ну, комітитись, іти. І ось я тільки побачив всі суми. Тести, які можна писати. Можна на Java писати тести. Боді, як ти робив той тест? Який сам? Отой, що ти блокування побачив, чи ні? А, просто, що ти, ну, дайте, що дайте сам зараз. З двох, під час двох сесій.
І типа, а коміт як ти робиш, коли той коміт, коли ти там коміт пишеш? Там ніяк виходить. Ти починаєш транзакції, в одній робиш, наприклад, якийсь там апдейт, і там робиш апдейт. А як коли ти нажимаєш коміт? Там і там. Там він не комітиться там. Там він просто зависає. Тому що це вже і рекорд, він вже залучений в тебе. Тобто поки ти в першій сесії не закомітиш, воно в тебе, тільки ти там закомітиш, воно в тебе автоматично саме там, типа, пройде апдейт. А потім ти вже там зможеш закомітити. А, ти так робив? Тобто, ну давай попробуємо, да? По умовчанню, воно у тебе вибирає режим, ти связи серіалайзабл, да, от этот час ми будемо. Скоріше всього, там треба, скоріше всього, треба просто... Там поміняти режим під час тої актуалізації. Треба подивитись синтаксис, ми зазвичай це робимо... Там, де воно, де настройки ділять, так? Ну так, коли ти пишеш begin, там можна вказати. Там begin, та-та-та-та-та-та-та. Use immediate. Да. Пишеш set transaction isolation level. Я по умолчанню найдет самий защищенный, который этот сериал, да? Так, ну давайте попробуем таку штуку. Серега, подожди, если ты говоришь, по умолчанию берет сериалайз, правильно? Mm-hmm. Ми ж можемо читати все одно. Старі дані читати можна. Так, а коміт я ще не нажав. Ну старий ж ти можеш читати? Так він старий і прочитав. Я старий читав. Я не міг до того звернутися. У мене просто тут операції, я не апдейт робив, я робив інсерт. Я нічого, я коли робив коміт, тоді пішов інсерт. А там же ж я нічого не читав. Ти розумієш, просто в мене паралельності немає. Я просто, як я розумію, якщо ти нажав begin, то ти вже не можеш прочитати до тих пор, поки не зробиш, не введеш слово commit. Що ти тільки читав його, не зробив. Ні, ти їх наступався, старі дані все одно мав отримати. Ти їх накидаєш. Ти говориш, запитуєш, ти не можеш вибрати вибірку, в якій сесії зробити. Бо ми дві сесії запустили. У нас одна просто намагалась подивитися. Это было два разных, не связанных между собой. Два потока. То есть вот ты с этого мог увидеть только изменения, которые подтверждены или не подтверждены. Со второго Серега зайти. То есть для того, чтобы было то, что я тоже хотел понять, что типа ты доступаешься, тебе ничего не дает, это надо было бы запускаться с соседнего баша, типа с того же, с которого Серега и добавлял, правильно? Ну тут, дивіться, я не можу чітко сказати відповідь, бо я не знаю, як воно саме блокує там всередині. Я не знаю, наприклад, повністю архітектуру. І я собі представляю так, коли я пишу begin, в мене ці транзакції, вони в мене групуються. От, наприклад, давайте зараз ще раз попробуємо. Зараз. Так, MySQL, use. Да, зараз ми зробимо. Begin я починаю, потім я роблю update. Students, я кажу, хочу обновити цю таблицю. Як саме обновити? Set. Давайте ми зробимо students. Яке в мене там поле є, пам'ятаєте? Name, да? Дорівнює там. Transaction 1. Тепер пишу where. Я ж не все хочу обновити. В, наприклад, S. Mail. Like. ABC. Якось там далі. Нажимаю update. Тепер я ж тут не закінчив транзакцію. Begin не нажав. Попробуємо тут зробити таку аналогічну штуку. Взяти цей самий update. Тільки трошки його поміняти. Наприклад, transaction 2 поставити. Але перед цим, зараз ми теж зробимо тут begin. І вставимо цю транзакцію. Там транзакція все-таки почалась. Ось так ми перевірили. Там нажали begin. І значить транзакція почалася. Там в той момент. І я під час вже одвожу, то вже все в одній транзакції. То я вже блокую. І тут я не можу доступитися. Ось ту ситуацію, яку Боді говорив. Поки та транзакція не закінчиться. От ми і визначили.
як воно працює. Можеш після того, як нашу було видно? Так, зараз. Тобі покажу, що воно сама потягне. Не... Ого, прям як Windows 10. Скажи, подиви, яка. Нічого собі. Молодці, звісно. Скажи, скажи, спитаюся, якось догнати, так. Так, і тепер подивіться, коли я тут зроблю, да, коміт. То тут вона хоп. Да, але тут також, якщо я тут прочитаю, да, наприклад, select students. Так, я тут побачу, що transaction 1, бачите, тут є. Тут ніякої інформації про цю немає. Хоча ця ще якби не закінчилася. І тут, коли я зроблю commit, transaction 2. Ну, так. Я вот только думаю, ну, типа, это все ясно, как бы, да? Но, как бы, просто вопрос связан с этим. То же самое, только чтобы было шоу, да? Чтобы что было? Ну, командой шоу. Я то хочу. Есть, по идее, я подозреваю, что, ну, что нельзя прочитать, а значит, даже нельзя не, посмотреть. Нет, походу, все-таки, походу, там, не все, походу, не защищают. А походу, наоборот, разрешает читать в любое время. Надо просто подивитися. Давайте це подивимося. Дефолт. Давай, значення там і там. Ну, короче, репіти були рід, ребята. Всі можуть читати. Ти маєш, що ми можемо видіти, навіть те, що не закінчено? Всі можуть читати. Репіти були рід. Ну, ось зайшли, прочитали. Ну, все, ну, так, це є відповідь. Да, це якісь є. А так, якщо було serializable, то не можна було взагалі таблицю прочитати. Я, да, май, навіть не про, я б навіть не прочитав. Отут би я б селект навіть не зробив. Запігінімося в серіалайзері, щоб просто глянути. Да? Давай. Зараз тільки треба синтаксис подивитися. Isolation level. Level serializable MySQL. Обов'язково вибирайте до бази даних, бо різні бази даних можуть по-різному. Так ми вже в MySQL? Да, да. Set. Global Transaction. Програма, я просто так думав, так не сказав. В смысле, просто програма. Ти не ну ось, ребята, ось так вот. Set Transaction Isolation Level Serializable. Є небольші модифікації у кожної програми. Можна робити це у файлі, а можна робити... Це програма. Не відходьте від теми, не відходьте, бо я нічого не буду сказати, дам завдання. Зараз зробимо отаку от штуку. Ось, тут я зроблю set transaction isolation level. Serializable. Зроблю begin. Ось зробив. Так, давайте тепер відразу... Ой, тут ще куча всякої фігні писати. Так, тут читає. Зараз. Давай ми тоді попробуємо зробити отаку штуку. Апдейти. Що ми зробимо? У нас тут десь був апдейт, так вже? Ось, тут апдейт. Тут читає. Transaction level. Так, я почав їй бігін, я нажав. Так. От не розумію, як воно працює тепер. Якщо transaction level. Якщо я хочу прочитати. Може якась своя специфіка. Може своя специфіка. Так, поміняти рівень я не можу. Не знаю, ребята, як коротше тут правильно зробити. Я думаю, що ми зараз просто багато часу потратимо. Як це робиться на практиці? На практиці це використовується
ми працюємо або часто через Hibernate, або через якусь прослойку в Java. І ми в Java, наприклад, можемо налаштовуватися. Mm-hmm. Ну, а взагалі, як я от раніше робив, я тестував. Тобто я писав якісь тести багатопоточні, які приєднуються, наприклад, по бізнес-логіці. Я бачу, що в мене часто будуть ребята читати. А одні ребята будуть часто додавати. І як я робив, ви, до речі, такий тест теж будете писати на цьому. Ви запускаєте поток, який весь час робить апдейт. І запускаєте ще потоки, які там один робить read, а другий робить там, я не знаю, другий теж робить апдейт. І дивитеся, з якою швидкістю можна ж порахувати. Наприклад, запустили перший і другий поток. Перший робить, типу, весь час апдейт, а другий робить select. І міняєте рівні ізоляції. І дивитеся, о, оце прикольно так от. Я би, скоріш всього, би рекомендував вам відштовхуватись від бізнес-логіки і від задач, які можуть виникати. Наприклад, взяти той самий розетку, подивитись, да, як вона працює, взяти якісь от такі от сайти, там, де часто робиться select, але рідше робиться апдейт. І от тестувати от цей множину цих операцій. І дивитися, який кращий рівень ізоляції вам підійде. Що ти маєш на увазі? Де розетки робиться select? Я просто не шарю. Ну, ти коли фільтр робиш, то ж весь час дістаєш. Але в розетці, наприклад, операції на зміну, вони рідше відбуваються, ніж операції на щитку. Тобто рідше товар додається, частіше він читається, тобто шукається. І зараз ми підходимо до такої штуки, що представте, у вас є отака от, поговоримо про індекси. У вас є таблиця велика, і у вас там мільйон записів. Уявили? І, наприклад, вам треба взяти там чувака, в якого ім'я там Олег. Одесь його треба знайти. Ну, там, дати чуваків, яких імена Олег. Яка проблема? Якщо у вас навіть є там ID, name, Іван, Олександр, по суті, тобі треба знайти Олега. Вони всі лежать лінійно. Як ви думаєте, яка швидкість пошуку буде в такій структурі? О, від N. А ти часто шукаєш по імені. Або ти часто шукаєш по ще якісь штуці. От ти часто виконуєш такі от операції. Але в тебе пошук буде О від N. І в тебе буде, часто звучається така на практиці, що в тебе бац, в тебе тормозиться. А в тебе тормозить не за те, що ти логіку погано в програмі написав, а за те, що в тебе база, коли ти йдеш до неї шукати, вона шукає довго, вона не заходить. Як ці проблеми вирішуються? Є таке поняття, як індекси, індексування. Пам'ятаєте, ви запускаєте ID, у вас там пишеться індексування. Розташування файлів, надання якихось, можливо, певних. Індексування – це правильне розташування чогось для швидкого пошуку. І ми можемо робити певні індекси, наприклад, на якісь колонки. Всюди є, бачиш. Поиски можна включати індексування. І ти коли кажеш, я хочу індексувати якусь колонку, це буде так create index такий-то на такій-то колонці. Що це буде означати? Що ця колонка якось всередині бази, так як там по архітектурі, вона буде або лежати ще додатково відсортована. Тобто вона там буде якось лежати. Тобто у нас вторая таблиця як би є паралельно? Друга, якби, ну давайте я один з прикладів наводжу. Це може там може дерево бути. Може бути якась кеш-структура. Тобто як всередині реалізовано, але є якесь певне індексування, правильне розташування. І, наприклад, там буде ще... І коли ми зробимо якесь правильне розташування, то тоді пошук по такій штуці за скільки буде виконуватися? Log M мінус 2. Так. Тоді воно вже буде. Ну це ж ми ріст часу визначаємо. Ну, він правильно зараз сказав. Ми не враховуємо якісь там секунди, там, ми враховуємо саме те. Ну ви знаєте, що таке складність алгоритм? Ми ж говорили, да, з вами на перші. І ми дивимося грубу оцінку, тобто верхню межу. Олег, лог 2 від N. І вже про індексовані таблиці буде це відбуватися набагато швидше. Який мінус? Коли ти будеш додавати дані, ну,
це буде, буде просто витрачати час, щоб розмістити. Так. Да. І тобі треба буде витрачати час, щоб розмістити. Ну, зазвичай в таких же базах використовуються деревоподібні структури, в яких і пошук відбувається log2 від n, в яких відбувається вставка log2 і n. Це треба дивитися конкретну структуру тої бази. Але що нам дозволяє зробити індекс? Індекси нам дозволяють зробити швидкий пошук по якимось певним полям або певним атрибутам. І ти можеш індекси вішати хоч на кожну. І вішаючи індекс на кожну, буде створюватись якась внутрішня структура, яку ти не бачиш. Це або дерево, да, або якась відсортована, або якась хеш-структура, яка буде дозволяти шукати те чи інакше за олог 2 від n, або від одиниці. Олог 2 від n – це у нас сколько? Ну, как іде? Графік. О, n – це у нас… Ось, ось так графік іде. Ось, бачиш, графік ось так. Да. Що час майже константа. А у n – це діагональна, так? Ось так, да. Оце паралель, бачиш, дивись, n квадрат, якщо провести відзеркалення, то це те саме, що олог 2 від n. Ну, що це в тебе експонент, а це в тебе логарифм. Експонент – та, що росте, а логарифм – це той, що зменшується. Mm-hmm. Це якби ти зменшуєш весь час дерево. Mm-hmm. Ось такі ось штуки. Тому індекси забезпечують вам, що коли будете протестувати, у вас домашній буде заповнити вашу таблицю звичайними значеннями. Ну і потім пробувати по ній шукати. Наприклад, робити різні пошуки. Як оптимізувати її для того, щоб пошук відбувався швидше, да, щоб робота з нею. По-перше, джойни. Джойни заповільнюють роботу. Зрозуміло чого? Ну, так, чекаю. Ти ж маєш взяти дві таблиці і що зробити? З'єднати, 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 з'єднати. Тобто, це теж треба враховувати. Кстати, вчора, коли ми розбирали сорт, да, і ти показывал по нескольким параметрам, ну, по нескольким колонкам, да, если сортировать, а там типа говорил, каша будет выходить, да? Не, не показывает, значит. Я по одній колонці показывал, значит. Не, по две тоже было. По две, значит, ты показывал, да? Ну, group by може я показывать. А? Group by показывал. То я не сорт показываю, то group by показываю. Коли ми там робимо. Хорошо, ребята, давайте ще розглянемо ще одну штуку. Я це все вам пишу в конспект, тобто у вас це все в конспекті є. На рахунок рівнів ізоляції, на рахунок оцього всього. Єдине, що я ще в конспект хотів би вам записати по DDL, це індекси записати. Що таке індекси, да? Тобто виходить по дефолту, коли створюється таблиця, ти додаєш щось, то там, так, скажімо, інкапсульовано створюється ще одна таблиця, де все відсвято. Ну, не створюється там, поки ти сам не створиш індекс. Тобто її немає. То можна вказати? Ти можеш казати, що, і якось воно внутрішньо буде його розташовувати, якось індексувати. Так, індекси, потім є така штука, як в'юшка. Представте, у вас, можуть запитати у вас, в чому соль? Ти робиш якийсь join, да? І коли ти робиш join, в тебе виходить якась таблиця. В тебе ж виходить, під час джойнів якісь нові таблиці створюються, да? Або ти можеш, наприклад, зробити select, який тобі дає таблицю в якомусь певному вигляді. Ну, наприклад, ось так. Зараз я тут завершу. Так, давайте отак зробимо select. Я хочу взяти name і хочу взяти mail from students. Це ж нова таблиця. І я часто буду робити оцей запит. Тобто цей запит для мене буде як ключовий, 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 ключовий. Що можна зробити? Можна оцьому селекту надати ім'я. Як команді. Як команді. Тобто можна цьому селекту надати якесь ім'я, і потім, коли я буду викликати те ім'я, мені буде виконуватися цей селект. Вертати якісь значення. Ну, це для... Його без, якби без в'юшок можна обійтись, да? Але в'юшки що спрощують? Написати? Це інкапсуляція. По суті, ти не хочеш, щоб якийсь чувак бачив, на чому все базується. Ти йому просто повертаєш
трошки поправлю тебе. Ну, ми не таблицю повертаємо, просто якийсь result set. Result set, так. Да. Ми просто йому, він хоче якісь дані, вичува, а ось тобі result set, ну, ти не маєш знати, які там таблиці всередині, що звідки береться. В тебе є твоя глюшка, якась обгортка, і ти з нею її працюєш. І це навіть не то, що це спрощує роботу. Тобто він не задумується, він знає, що є там ряд глюшок, які він може використовувати для своєї операції. Це спрощує роботу, це single responsibility, ти можеш виділяти великі об'єми, да, бо там реально великий запит, да? Його десь треба знаходити, писати. А так ти реально для клієнта, для ребят, які там роблять якісь запити, спрощуєш синтаксис. Можеш так от представити. Я просто чого я говорю, бо в результаті я бачу це все як таблиці. Це приходить мені таблиця. Таблиця в плані динамічна, що вона от прийшла і потім хоп, не стало. Пішла, не стало. Я з нею, на жаль, не можу працювати як з такою таблицею, взяти тут, додати якісь, ну, колонки, міняти альтери якісь робити. На жаль, цього не можна зробити. Потім, це в'юшка у мене. Спрощення, от якогось мови select. Ну, ось знати. Так, create replace view, давайте подивимося. Create view, категорії Salesforce, вона вже навіть звучить, може мати якесь певне ім'я. S, і потім ми пишемо select, який ви хочете отримати. Ось, в принципі, в такому плані. Ну, будемо дивитися. Вона не здається, вона кожен раз вибирається, так? Да? Так, кожен раз вибирається, так. Да. Вона кожен раз вибирається, тобто, в залежності від тих, які актуальні зараз дані, вона буде вибиратися. Так, така ще штука остання залишилась. Є різні функції, не буду їх дивитися. Ще хотів вам показати автоінкремент. Десь в мене тут має бути. Select. Create index, primary constraints. Тут, скоріш всього, вони мені не напишуть. Там, де create table. Думаєш, там, де create table? А, немає. Давайте покажу вам так. Фішка в чому? Айдішник, ну, така от штука, яка, ну, навіщо мені кожен раз її вводити? Айді в своїй таблиці. Я хочу, щоб айді кожен раз в мене генерувався. Як я це можу зробити? Я коли тут пишу primary key, да? В різних базах можна зробити це по-різному. Наприклад, є таке поняття як sequence. Конкретний якийсь, можемо сказати, така невеличка процедурка, яка буде генерувати функція, яка буде генерувати мені ID-шник. Тут я можу поставити отаку штуку як автоінкремент. Що це буде означати? Що я вже можу не додавати ID. Автоінкремент не спрацювало. Зразу питання, а куди напихати любви? Чи откуда нас, ну, нажали? Так ось, ти кажеш, в ID буде пихати. ID. До кого не знаходиться. Ти можеш не вводити його, воно буде само його. І коли ти не вводиш, тобто база даних сама буде на це поле генерувати якийсь певний ID-шник. ID буде починатися з одного, йти до TC5-6. Питання, я не знаю, чого ви всі його задаєте, але зразу відповім на нього. Якщо ти видалив щось, ось цей видалив, то наступний айдішник буде все одно 5. Якщо ти цей видалив, то наступний айдішник все одно буде 6. І в тебе може бути таке, що вони отак 1, 2, 5, 6, потім 27. Зато відслідкувати можна. Понятно, яка тобі різниця? Айдішник має бути унікальність, унікальність забезпечується, тобі його генерують, тобі не треба його вводити, тобто ти від цього поступаєш. І можна так робити. Наприклад, в Oracle в базах даних це робиться через sequence, але теж є автогенерація якихось значень. А що, можна змінити? Да. А нажать кнопочку, щоб вона все пересчитала. Баш. От бач, дивись, не задавай... Ваше питання має вирішувати бізнес-задачу. Якщо ти реально вирішиш, допоможеш пришвидшити свою роботу, чи вирішиш якусь проблему читання, чи там розуміння даних, то я згоден. Але якщо ти цього не вирішуєш, то... А зачем? Ти розумієш, так? Так не взяти. Ну, ти коли будеш пересчитувати, ти, ну, можна, звісно, робити апдейт, але коли ти будеш робити апдейт, воно тебе потім може викликати, що, типа, не юнік. Хоча я не знаю, на що ти, я такі свої питання ніколи не задаю, тому вибачаю, я не можу на таке відповісти. Так, в принципі це все, що б я хотів, щоб ми зараз з вами поробили. А, єдине, що ми ще не розглянули, це нормалізація баз даних.
Зараз розглянемо три типи нормалізації і поробимо задачі, а потім перейдемо до Java. Так, ми тут напишемо така штука, як... Що таке нормалізація? Нормалізація – це приведення баз даних до певної структури, до певної форми, яка дозволяє нам не тільки слідкувати якимись принципами і правильному розділенню, а уникнути таких штук, як це називається, фантоми вони називаються, і називаються вони ще... Як це вони так називаються? Цікаво. Фантомних операцій. Давайте поки так. Дивіться, зараз покажу вам кілька прикладів. В мене є отака от таблиця. Тут всього-навсього контактом студент. І показую. В мене є атрибут контакт. Що тут буде написано? Олег, Київ, там я не знаю, там. Плюс 3, 8, 0. Можна так подавати інформацію? Ну можна, ніхто ж, ні, ніхто ж не забороняє, це стрінг, стрінг. Можна так записати. Проблема коли буде виникати? Як захочу взяти. Коли захочу казати Олег, вже в нього помінялося ім'я, Олег вже не в Києві, а в Одесі. Введіть ім'я, вводиться весь контакт. Фішка в чому, що в SQL немає такого ряду операцій, які б дозволяли мені круто опрацьовувати стрінг. Це називається декларативна мова. Це не імперативна мова, коли ти можеш все зробити. І от хоп, і в тебе вже проблема. Кажу, а в мене номер помінявся, або давай видалимо номер. Це що, взяти його, видалити. І це називається неправильно, це база, таблиця не приведена до нормальних форм. Перша нормальна форма, що вона говорить? Перша нормальна форма говорить, що одне значення в одному атрибуті. Один атрибут має відповідати за одне значення. Це зрозуміло? І тоді у нас перша нормальна форма приведе нашу таблицю до чого? До того атрибуту. Неї. Ні, треба бути якимось унікальним чоловіком, що ви так взяли. Ну, є. Не переживай, є різні ситуації, буває там по-різному роблять, так, сіті. Ну, таке дуже рідко роблять, я такого ні разу не бачив. Так, і фон. Перша нормальна форма говорить, одне значення. Одна колонка. Або можна сказати, один атрибут буде відповідати за одне значення. Ти зрозуміло, що ми зробили? Які можуть виникати тут проблеми? Тут проблеми можуть виникати наступного характеру. Недобривання. Да. Кажу, скажи, що Олег тепер буде жити там не в Одесі, а там в Харкові. Я на третій рік. Він не знає, такого Олега не є. Він не знає, якого Олега не прийняти. Тобто, начебто, непогано виглядає, да, але ти бачиш... Воно тоді двох змін. А ти ж можеш додавати фільтри, коли говориш, коли зміняють. Ти говориш, міняй параметр такой-то на такой-то, де Олег Київ і Олег на этот. Ну, це два Олега в Києві було. Ну, так. А номер міняємо. О, дивись, ми вже йдемо до того, що прикольно, якби в сутності було щось унікальне. То нам ID треба. Да, тоді друга нормальна форма говорить. Що? Не ключовий атрибут. Не ключові атрибути. Мають залежати від ключових атрибутів. Це воно так страшно звучить, а взагалі має бути primary key. Я забув, що таке primary key? Ключові атрибути, що таке? Ключові атрибути — це primary key. Унікальні. Ми просто унікальні. Unique і not null.
І коли я приведу цю штуку до другої нормальної форми, в таблиці, в мене який вигляд буде мати? Давайте подивимося. Ну, просто з нумерацією. Так, да, якийсь, наприклад, має бути нумерація. Або я зроблю оцей name, да? Primary key. Або ми зробимо ось таку штуку. Так було б Олег 1, Олег 2. Ну так, да, але це різні Олеги. Primary key, бо він фон вже йде. Що ти кажеш? Фон вже йде. Ну або фон, ну ти розумієш, да, суть? Тобто в тебе має бути ключовий атрибут. Просто проблема в тому, що тут швидше буде відбуватися пошук, ніж по цілому фону. String ще довше шукати, ніж int. Порівнюватись. Два стринга порівнюватись. Ти номер можеш знати, як би. Я буду весь час працювати, я коли буду вертати цю сутність, да? Я буду вертати не тільки Олега, а Олега з його айдішником. І коли мені будуть казати поміняти, то вони будуть знати його айдішник, куди мені не. Яка тут проблема далі може виникати? Тут вже така третя нормальна форма, вона вже більш просто дозволяє правильно структуризувати. Зараз. Вона стрілям звучить, я її своїми словами тут розказувати. Сергій. Що нам по наступному? Наприклад, в моїй операції треба взяти всіх ребят, які знаходяться в Києві, і переправити в Одесу. Тобто мені треба взяти департамент весь і переправити в інше місце. Ну так, краще мати іншу базу з адресами, щоб там міняти. Ти вже бачиш, я коли буду робити, да, мені треба приходити брати Київ, да, міняти що на Одесу, і там прикольно, якби я... Да, і тут називається, по суті, оцей сіті, ви вже бачите, що він похожий на ключовий атрибут. Що це не просто значення, а це би можна його виділити, можна його винести. Бо на нього, ну бачите, дублювання. Класно, якби на нього хтось посилався, якби це було посилання, а не відокремлені значення. І третя нормальна форма говорить, уникай потенційних ключів. Я так написав. А третя нормальна форма, це по суті single responsibility наш. Він каже, що старайся розділяти, адрес має знаходитись за адресом, цей має знаходитись все, якщо ти бачиш, що до нього буде часто відбуватися звернення. Це найпростіше, що я можу пояснити. Якщо на Вікіпедію зайдете, там просто я вбиваю свої мозги кожен раз, коли заходжу і читаю, що вони пишуть. Мені дуже важко, ну, тобто, розбиратися з тим, що там вони так замудлено читають, я не знаю, може там якусь треба сильну математичну базу мати, чи що. Я реально не в'їжджаю. Я не в'їжджаю просто. Я не знаю, чого я не вважаю. Я думаю, що просто такий... гуманітарій писати. Я не знаю. Дивіться, як ми зробимо, зараз ми допишемо, як в нас буде це все виглядати. Ну там замість міст будуть айдішники, але це не дуже візуально гарно. Ну, так візуально ти між джойни робити, що ж поробиш? І в'юшки можна писати. Як вирішиться тут ця проблема? Ця проблема буде вирішуватись наступним чином. Буде створена таблиця. Адрес, да, тут у нас буде адрес ID, ми будемо казати 1, 1, 1, тут ми будемо казати 2, і тут у нас буде city і ID. Так, це мене як. Це зрозуміло? Не роби потенційних ключів. А, бач, а чим лучше, типу, мати 1-2 місця ділі? Можеш писати роботи. Ти в одному місці апдейт будеш робити. Ти, якщо хочеш поміняти, ти зайшов сюди, ти і поміняв, всіх перенаправив Одесу. Ми Київ уберемо взагалі, типу. А чому нельзя зміняти так же через там равно? Там? Ну, ти по факту ж Київ, Одеса, це ж теж ключ. Можна, але що ти порушуєш? А я потім кажу, а в мене адрес, в мене не тільки сіті появляється, а в мене ще й появляється і стріт, і хаус нам. А як то все робити в цій таблиці? Що, легше тут міняти чи тут? В такому случаї. В такому случаї там. Другий випадок.
пробігатися по всім міняти чи одному місці взяти поміняти? Що краще, бігти по всім мільйонам і міняти чи тут? Ну, ти ж сам відповідаєш, ну, питання воно. Це третя нормальна форма. Цікаво, будете дивитися 4, 5, 6, я їх не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Загалом ідея ж виходить така, що тебе приходять якісь дані, вони те денормалізовані, якась простиня. І ти постійно вичищаєш їх, якби якась рафінація, ну там. З якоїсь таблиці ще відбувається нормалізація, вичиняються якісь ще сутності, і в кінці кінців, там не знаю, можна уявити там сніжинка, да, в тебе якась центральна, а куча таких, от, наприклад, таблиць як сіті, вони в тебе якимось айдішникам. Ну, ось в тебе є якісь зв'язки, в тебе вони. От. Єдиний мінус цього всього це джойни. Це на швидкості. І часто я бачив, що вирішували роботу швидкодії наступним чином, створювалася. Певна якась таблиця, да? Ви знаєте, що до цієї таблиці. І дивіться, ребята, любе рішення, щоб дійти до якогось рішення чи знайти його в інтернеті, треба відштовхуватись від бізнес-логіки, від того, що буде робити ваша програма. Якщо ваша програма, вона специфічна, там, вона реально просто, тобі швидко треба читати. Тобі швидко треба читати, ти їх не опрацьовуєш, ти їх не будеш міняти, ти не будеш її розширити, тобі треба просто швидко читати. Це може бути взагалі одна таблиця, ненормалізована, але яка буде відповідати твої бізнес-задачі? Буде твої бізнес-задачі робити на всі 100%? Ну, щоб на одинічки смотреть не дуже. Не думай як юзер. Тобі не цікавить, тебе не цікавить як одиничка. Юзер все одно не буде бачити в кінці одиничку. Йому прийде вже той варіант, йому прийде відформатований варіант, такий як ми от. Це де об'єднаєш для таблиці. Ось, йому прийде вже такий гарний варіант, і ти його ще якось там правильно розташуєш. Ти, він не буде цього бачити. Це я думав, що одиничка прийде. Ні, ти можеш. І тому треба думати от про такі випадки, що да, з одною таблицею швидше відбувається, да, якщо кілька, це треба джойни. І ці джойни мають бути оправдані. А, ти маєш казати, що я буду да, її розвивати, в мене структура розвивається, в мене структура буде часто мінятися, вона буде доповнюватись. То тоді отакий варіант найкращий. Але якщо це якась реально дуже швидка штука, яка просто треба брати. Добавив взяв, навіть не нормалізовуєш. І коли ти береш дані, да, ти береш весь кусок. Ти не береш кусочок даних, а ти береш весь кусок. Наприклад, юзера з його адресом, з його історією, ти зразу кусок виплюєш. От для таких операцій класні нові SQL бази, бо вони часто зберігають це все в одному такому цілому документі, як в JSON воно лежить. І ти брав цей кусок і виплюнув. Але який мінус? Структури немає. Мінус в тому, що важко з транзакціями важко. Мінус в тому, що ти реально хоп, заблокував, а там вже не можеш прочитати. Мінус в тому, що нагромадження даних. Важко розвивати, важко міняти. Ну, все, от такі от штуки. Але читати супер. Читати, додати і читати, то отлично. Це зрозуміло, так? Кожна задача свою рішення. Так. І ти маєш завжди, коли ти шукаєш рішення, спочатку бізнес-логіку. Які мені операції потрібні, як швидко їх буду виконувати, частіше ці чи частіше ці. Які мене юзери будуть, які вони ролі будуть відігравати. Так, ми дійшли до того, що ми трошки з вами попишемо. Попишемо ми з вами запити. Бодя, ти сказав всім, так? Да? Вчора. Хтось пробував щось зробити? Я. Ну я не успів до задання. Нічого страшного, зараз будемо всі разом робити. Бачите, як можна міняти освітлення в кімнаті? Вміє Windows це робити? Скажи, вміє чи не вміє? Ні, це ще ні. Це, а, бачиш, які технології які? Убрали ще в спіхі. Сказали, а то вам не треба. Ти вчора прийшов, відкрив до твоє задання і почав вже вручною вводити кожну строчку в стоп. Так, давайте подивимось. По-перше, у вас має працювати MySQL. Є у вас MySQL? Я ще не знаю. Ну, будемо тоді встановлювати, що ж пробиш. І ось Боді невеличке таке завдання, прямо в нього вже готові скрипти. Просто треба це все забувати. Єдине, що я забуду, що поругати, тут ти не писав оці якісь пояснення, що це primer, який ти написав, так? Да? Отут варто додати, бо ця ситуація може в майбутньому призвести до дублювання ID-шників, до того всього, так? Да? Це може навіть так чисто. Але, в принципі, воно і так працює. Треба закинути ось ці всі запити, от які Богдан написав. Ну, цей документ є всіх хенгаутів. І потім виконати кілька, наприклад, перші там
Ну, а тут перші 5 ми виконуємо, а потім подивимося там 6, 7, 8, як їх робити і як от з ними працювати. Так, тоді я зупиняю свій запис. Зараз піднімемо MySQL і підемо на перерву, а потім будемо робити ці задачі.